Скандал навколо Дніпропетровського обласного лабораторного центру не вщухає. У установі закидають технічні помилки під час проведення тестів на COVID-19 і внаслідок цього викривлення статистики захворюваності. Через цей конфлікт наказом головного санлікаря України Віктора Ляшка від виконання обов'язків відсторонено директора центру Олександра Штепу. Утім, екс-директор інформацію про неправдиві тести спростовує. Олександр Штепа переконує, результатам досліджень, що робив очолюваний ним центр, довіряти можна. За його словами, аналізи проводили відповідно до затвердженої методики. Ба навіть відправляли отримані результати на перевірку до столичного центру громадського здоров'я. Було потрібно направити до референс-лабораторії центру громадського здоров'я 5 позитивних і 5 негативних результатів дослідження. Що було і зроблено. Причиною ж скандалу навколо лабораторії Олександр Штепа вважає те, що у ЗМІ потрапили результати тестів чиновників обласної ради та обласної адміністрації. Вони вийшли позитивними, з чим посадовці не погодились. Непосредственно я зв'язаний з цим, мої аналізи були підделані. Нардеп Кирило Нестеренко – один із тих, хто переконує, лабораторія робила дослідження некоректно. Відтак викривала статистику захворювання в області. Як приклад, наводить результати власних аналізів, перероблених у лабораторії лікарні Мечникова. Там результат негативний. Є протоколи комісії, як я вже говорив, є факти, я бачив лично своїми очима, є документально, відкровенно підделувалися результати. Нардеп каже, Дніпропетровський обласний лабораторний центр проводив дослідження без відповідної акредитації. Відтак є підстави сумніватися в їхній компетенції щодо цього. Це частково дестабілізувало мою особисту роботу як представника держави. Кирило Нестеренко та Дмитро Стригун впевнені, на коронавірус не хворі, бо не мають симптомів. Більше довіряють аналізам лікарні Мечникова, адже там мають акредитацію, аби виявляти COVID-19, на відміну від обласного лабораторного центру. Втім, за словами керівника медустанови, вони проводять тестування за наказом головного санітарного лікаря країни Віктора Ляшка. Будемо працювати, як і працювали. Ми не зупинились. Ми проводимо лабораторні дослідження і будемо продовжувати це виконувати. І нам Міністерство охорони здоров'я на сьогоднішній день ніяких запретів не зробило. За час пандемії в лабораторії зробили 12 тисяч тестів. Зрештою, останню крапку у цій ситуації має поставити Міністерство охорони здоров'я, яке нині вивчає ситуацію. Зі свого боку її досліджують і правоохоронці в рамках одразу двох кримінальних проваджень. Одне з них відкрите за заявою Кирила Нестеренка. Вікторія Журавель, Віталій Шалдов. Новини на Д1.